23 серпня – День прапора України. В Славутичі у цей день патріотично налаштовані громадяни принесли 100-метровий прапор України по вулиці Дружби народів. Після цього на центральній площі пройшов мітинг на честь свята прапора. Доброго ранку, Славутич! Доброго ранку, Україна! Це свята єднання нації навколо спільної ідеї, навколо ідеї державності України, навколо держави України як суверенної і незалежної держави. Усі разом від усіх нас, від кожного особисто залежить доля нашої країни. З нагоди Дня Незалежності щиро бажаю всім міцного здоров'я, родинного великого щастя, миру, добра і злагоди. Слава українському народу! Слава Україні! Детальніше у новинах Славутича 25 серпня.